200 дітей із зони АТО відзначатимуть Великдень на Тернопільщині. Сприятимуть перебуванню малечі в області представники духовенства та релігійних організацій. Про це йшлося на засіданні Ради церков при обласній державній адміністрації. У цьому році на Великдень ми плануємо привезти до Тернопільської області щонайменше 200 дітей з родин зі сходу України, які будуть розміщені за тою самою практикою доброю, як в нас було раніше, будуть розміщені в родинах тернополян і будуть мати можливість безпосередньо ознайомитися з традиціями, духовними надбаннями, відвідати храми під час великодніх богослужінь і ознайомитися з традиціями виховання, які мають місце в нас під час проведення святкувань з нагоди Дня Великодня. Також на засіданні Ради церков обговорили підготовку до відзначення 30-ї річниці Чорнобильської катастрофи. Департамент соціального захисту домовився з релігійними організаціями про співпрацю щодо допомоги родинам, які постраждали внаслідок аварії на АЕС. А науковці Державного архіву закликали священнослужителів сприяти збереженню документальної спадщини діяльності церков та релігійних організацій. До слова, рік у рік кількість релігійних організацій постійно збільшується. На сьогодні в області зареєстровано 1816 релігійних організацій та 24 конфесії. В області продовжується тенденція до збільшення кількості релігійних громад. Так, вже в першому кварталі поступило 5 документів на реєстрацію новоутворених і також більше 15 пакетів документів на реєстрацію статутів в новій редакції.